Чиновники змінюються, громадяни залишаються. І кому, як не людям, краще вирішувати, як розвиватися нашому регіону. Саме таку задачу поставили перед собою організатори стратегічної сесії. Мешканці регіону повинні самі визначити, в якому напрямку треба розвивати Дніпропетровщину. Ми прийшли сюди послухати людей, які дійсно хочуть допомогти регіону, у них є якісь ідеї, є якісь питання, в якихось моментах ми можемо щось підказати і виробити якийсь общий план дій. Наші дальніші дії внимательно все записать, что будет предложено, разбить их на отдельные кластеры, назначить ответственного за внедрение каждого проекта, определиться с датами, выложить это в открытый доступ, и чтобы общественность могла контролировать, как мы это будем внедрять. Мы должны создать ту среду, которая будет вынуждать создавать то поведение, которое мы хотим видеть среди всех остальных. Совершенно верно, я полностью с этим согласен, я именно это хочу сказать. Но в то же время это нельзя делать без базы, без промышленности, без того, чтобы люди получали нормальную зарплату. Сесія проходила у форматі живого спілкування. Всі присутні поділилися на команди. За кожною закріпили свій окремий стіл, за яким обговорювали ту чи іншу важливу для життя та розвитку регіону тему. Учасники команди висували ідеї, які обов'язково занотовувала спеціально відведена людина-хранитель. Перше основне – створення публічного генплана міста зі всією градостроїтельною документацією. Та то, чим зараз не знає практично ніхто, хоча говорять, що він якоби є. Второе – это внедрение концепции Smart City и e-government. То есть это чтобы человек мог спокойно смотреть в электронном виде на все проекты, которые планирует проводить город, мог их оценивать, мог понимать, на что стоят задачи дальше, и главное, сколько это все будет стоить. Каждая идея, сегодня произнесенная за столом, она не пропадет. Ее обработают, и бриллиантовые идеи потом должны выстрелить, и мы увидим это в реальности, как меняется Днепропетровская область лучше. Уже через місяць учасники стратегічної сесії побачать результати своєї роботи. Надія Басіч, Володимир Позняк, новини 9 каналу.